Війна і долі, скалічене минуле, занімілі спогади, осколки Другої світової, які нестерпно тривожать досі. Трагедія, яка стисла мільйони сімей і не має строків давності. Ще недописана історія, а рани кровоточать і не гояться. По-різному крізь роки читаємо ті сторінки болю. Особливо тривожно і моторошно відтворені ці події у мініатюрах, так званих діорамах. Це специфічний різновид мистецтва, який за допомогою сукупності жанрів та технік одному максимально реалістично передає відтінки дійсності. Тернополянин Євген майже 10 років натхненник такого виду творчості. У його колекції понад 60 сюжетів воєнного періоду, які в деталях описують настрій війни. Моє захоплення вже десь триває років 7-8 до 10, певно. Так. Починалося з маленького і перейшло в такі от діорамочки. Починалося з маленьких літачків, все по чуть-чуть зростаючи і пішло. Що я хочу представити вам? Це моя колекція Другої світової війни. Тут представлена техніка, фігурки, які відтворюють якісь події Другої світової. От, значить, ці роботи, вони трошки є фантазія десь, трошки з фотографіями зв'язані. І саме головне, тут багато труда вложено в окраску цих фігурок і взагалі ландшафту, це все. Це самий смак, це як розфарбувати. І от, наприклад, ви тут бачите, якісь гільзи лежать, десь там полена. Це оці мелочі, вони всі прикрашають кожну діорамку. Діорамне іскусство, воно требує, тут не має бути паралелі. Тут все має бути скосо, навкосо, в бік десь. Ну і та тут же проявляється творчість, як розположити, як розположити. Можна до фігурки і зразу поставити, а можна і 2-3 години думати, як вона буде позиціонувати. Тобто задача моя, як відтворити все, як воно було в житті. Діаграмне мистецтво вимагає педантичності і скрупульозності. Кожна деталь доповнює композицію. Хочеться годинами розглядати і щоразу по-іншому. Особливим співчуттям і відчуттям переживаєш картину. Ось ці мініатюри із місцевого, квітень 45-го у Тернополі. Оця робота – це визволення Тернополя. Десь щось воно пригадує, з фотографії дивився, ну от воно нагадує визволення Тернополя. Так воно і було насправді. От. Ну тут трошки сфантазовано вже, але це все в житті було. Тут не викинеш нічого. Так і були, і падали, і вбиті були, і наступали, і падали. І все це початок війни був. Більшість експонатів, машини, танки, будинки, самі німецькі і радянські бійці – це звичні заготовки, колекційні фігурки, які навіть порізно викликають захоплення. Вкупі ж вони, а ще після творчо-мистецьких процедур, багатоемоційна композиція, яка передає тонкощі сюжету. Ця робота моя, і присвячена нам меншим друзям. Тут відтворюються теж події якоїсь битви, значить, наші менші друзі. Тут собачка, яка несе динаміт і лізе під танк. Так що і тут теж вже направляється. Тобто навіть такі випадки були, що вони безстрашно йшли під танки і взривали їх. Навіть є пам'ятник собаці за часів Другої світової війни. Як навчали цих собак, тобто що вони цілеспрямовно віддавали життя? Такі багато тренували. Спочатку м'ясо кидали під танк, потім танк заводився, вона тоді опять йшла, потім взривали. Ну, така, ну і так от вони тут кидалися під танки, це там так було.
в цій роботі відтворений самий перший танк, називається МК-5 англійський. Це з Першої світової війни. Бачите, тут іде наступ. Фігурки теж це з Першої світової війни німецька армія. Це відтворено так, якби саме-саме перший початок танкостроєння, який започаткувався. Отак вони виглядали. Це моя любима робота, яка відтворює початок війни. Бачите, тут пленні сидять. Так воно справді було, розбиті танки. Це танк модель БТ-5 називається, які постійно їх знищували німці, які були трошки, да, техніка їхня була трошки ліпшою. Фігурки теж тут деякі модифіковані є. От. Ну, от такий сюжет в мене вийшов. Ще мить і ось цей важкий бронетранспортер перекинеться, а в окопах під ранок уже домерзає Фріц. По той бік скриплять заржавілі гусениці і розбита люстра. Неподалік розгромлений мур і недопалки сигарет. Так і хочеться усе глибше і глибше вдивлятися в кожен рух, дотик. Подати руку пораненому і влучити у ворога. Продумано все. Від найсвітліших ідей перемоги до абсурдного почерку війни. Фарби, а їх тут кільканадцять видів різної густини та відтінків. Бавитися, аби підібрати потрібний тон, можна кілька годин. В результаті – колір хаки, диму і вогню. Краска, наприклад, техніки або німецької, або руської – це теж не зразу замалювали все. Це теж клопіткий труд іде. Спочатку наноситься одна фарба, робиться камуфляж, потім задувається лаком. А потім масляними фарбами це все опять розтирається, і воно робиться таке і потерте десь. Потім четвертий етап вже йде, взагалі він висихає, і тоді гуаш, і промазується пилюка, і зрівнюється, наприклад, там, з полем, з чим, щоб воно все було задимлено. Ну, чіпляється навіть вон пакля туди, як вони в траки. Це все, говорять, це іскусство. В колекціях моїх дуже багато представлено німецької техніки. Значить, в радянські часи вони мали 2-3 там, танка і все. Значить, тому і багато. Тому от в історії я ізучав, тому і німці програли, бо дуже багато випускали техніки. От, вони не робили, зупинялись на чомусь одному і робили, і там в великих кількостях. А вони то і то, і тому що то. І воно не відіграло роль у світі. І тому так от мене ця вся історія цікавить. І тому техніки цієї різнообразі дуже-дуже велике. Так що ми ж там подивимося. От. І такі в них. Дуже багато моделей всяких було, і такі танки були, і такі. А радянські, це було Т-34, вони робили три модифікації, ще КВ був, все. Ну, якби німців кількістю задавили. Ну, це так історії пишеться. Суваються окопи, не втримавши тиску набоїв. Насправді, основа – пінопласт. Вигоріла трава, цей водорослі, лісовий мох і навіть губка для миття посуду. А ще кора дерев, струни гітари, клей і попіл. Гармонія кольорів, гра фантазії не може не дивувати.
Основне правило діарам у композиції – не повинно бути паралелей і подібності. Навіть два однакових бійці у різних позиціях змінюють сюжет. В цій роботі я показав іменно те, що от на запильоне зімітував дуже, ну, знаю, на мій погляд, ржавчину, який він стояв довший час десь, і німецькі солдати, які будують знак літакам. От, ну, мені кажеться, тут все пробило. Відступаючі радянські війська, вони закапували техніку в такі от окопи, і якби служила огнєва точечка, була така. Рамочка, яка відтворює події польської кампанії німецької армії. Ну, тут показано польський танк, німецька бронемашина, ну, і польський воїн, який вже взятий в плен. Це робота визволення Севастополя. Крестушки, вона для мене сумна, бо під час цієї роботи, коли я її робив, трагічно помер мій друг і товариш, великий спортсмен Віталій Кушнірик, і я цю роботу присвятив йому. Він теж був дуже талановита людина, яка її малювала, і спортсмен великий був. Про те, що колекція побільшає, автор не сумнівається. Залюбки нещодавно репрезентував роботи у дитячій бібліотеці. Мріє виготовити масштабний проект із відтворенням певного конкретного бою, а не окремих сценок. Не виключено, що будуть композиції із сьогодення присвячено АТО його героям. Власне, всі ці мініатюри – пам'ять про людей, які знають, що таке війна. Я би, наприклад, свою колекцію в музей десь би поставив, щоб побільше людей бачили, дітей бачили, щоб трошки бачили нашу історію іменно в такому маленькому 35-му масштабі.